Мова йде про те, що ми повинні були взагалі в державному замовленні на освіту визначити конкретний перелік військових спеціальностей, які потрібні для Міністерства оборони і для Національної гвардії. І для інших силових структур. Значить, це буде третє завтра доручення. Тепер, товариші, за вами. Арсен Борисович, ви з Полтораком переговоріть, будь ласка, з приводу того, що йому потрібно. За Національною гвардією конкретний перелік, який ми підготуємо і зробимо державне замовлення в 2016 році під конкретні спеціальності, які необхідні для Національної гвардії. Тому що, слухайте, ми мільярди даємо на державне замовлення. Уже юристів і економістів стільки, да, що на одного засудженого по 5 юристів. От, і на одно підприємство по 25 економістів. Тобто країні потрібні ті, хто сьогодні захищають країну. В тому числі це військові спеціальності, це військово-медичні спеціальності і це технічні спеціальності. Тому це третє рішення. Давайте тоді ми готуємо держзамовлення на 2016 рік з огляду на потреби Нацгвардії і Міністерства оборони.